Період великих відключень у нас не було, всі відключення виконувалися в межах регламенту. Працювали у нас аварійні бригади, по тим заявкам, які вже доходили до нашої диспетчерської, найбільше були скарги, це все-таки на каналізацію залишається. Це зрозуміло питання каналізації у нас. Роботи дорожньо-мостового господарства було залучено почти 800 осіб, 150 одиниць техніки. Робота виконувалась в повному об'ємі. Ну, результат як опалювального сезону, ми за опалювальний період спожили 143 мільйона кубічних метрів. Незважаючи на те, що середня добова температура в порівнянні з опалювальним сезоном у нас була на 1,7 градуса менше, ніж 19-20 і менше, ніж 18-19.